Добрий вечір. В ефірі Прайм на телеканалі АТР. І це час, як ви знаєте, коли ми обговорюємо найцікавіші, наймасштабніші, найважливіші питання, які стосуються Криму, України і всього світу. І запрошуємо до розмов найцікавіших людей. Сьогодні дуже незвичайна людина у мене в гостях. Це українець, але українець канадського походження. Це канадський український письменник і журналіст Юрій Поляківський. Вітаю тебе. Добре бути з тобою, друже. Юрко, як ти дозволяєш Юрко звертатися до тебе, так? 100%. Просто я пишаюся тим, що я з тобою знайомий, через те, що я жодного разу таких людей не бачив. Яка б людина, яка б залишила Торонто, де, слухай, там я не знаю, там природа, там тихо, там нічого не відбувається. Я вже не кажу про війну. Там взагалі, на мій погляд, нічого не відбувається, крім літа, осені, зими і весни. Так? І таке щастя, і ти там народився. Багато людей, я думаю, що 99,99% канадців українського походження, вони співчувають Україні, звісно, і цікавляться Україною, і це ми знаємо. Да? Але до переїзду на історичну батьківщину їхніх батьків вони якось не схильні більшою частиною. Я хочу, щоб ти розказав нашим глядачам, особливо глядачам із Криму закупованого, наш народ був депортований. Ти знаєш, що таке. Ми знаємо, що таке вигнання, що таке, коли ти не бачиш батьківщину, коли ти за тисячі кілометрів від батьківщини. Але ми відчували цей зв'язок завжди, навіть коли були в Узбекистані. І коли зараз ми розлучені один з одним. Частина народу там, частина народу тут, частина ще й в діаспорі, і, до речі, в Канаді, і в Торонто, в твоєму теж. Так? Ми це розуміємо, але я хочу, щоб ти розказав, як ти дійшов до життя такого, що ти повернувся на батьківщину. А давай почнемо взагалі з того, як ти народився в Канаді. Хто твої батьки? Звідки вони? Коли вони потрапили? Мої батьки народилися в Харкові обидва. Мій дідусь сидів в 30-х роках, теж працював для того збройного заводу. Він мав, як війна починалася, як німці наближалися до Харкова, він отримав командував, ти запакуй завод і перевези в Росію. А тоді ти приїдеш. Він запакував, послав і залишився. Бо він сидів під час Сталіна і не був комуняка, але йому не подобалося. То коли тоді як вже поїхали німці, від'їжджали, а за нього комуняки шукали, він був захований там в лісі, бо я не знаю де. Приходить він один ранок і бачить, що за нього шукають. Що сталося? Він тоді за 2 дні прийшов назад з конем, сказав: Шура, Саша, запакуй хлопців, ми йдемо. І що вони зробили? Вони пішком аж до Чехословаччини перейшли в Україну. 43-го, як вже щось такого. І перейшли пішком через цілу Україну. Сіли вони в поїзд в Чехословаччині і тоді поїхали до табору в місті Ерфурт. Це є між Франкфурт і Берлін. І там мій батько йшов до школи і так далі. І тоді вони там жили до кінця війни. Тоді було відкриття західних країн до біженців. Вони потрапили в окупаційну зону Британії і Америки, так? Так, і тоді... І тоді вони переїхали, мій дідусь підписав такий договір, що він готовий працювати в Канаді. Там збирали табак поза містом Торонто.
І вони там тоді всі поїхали. Табак? Вони табак, там вирощують табак недалеко від Торонто. А ти знаєш, що це дивно? Я думав, що Торонто – це занадто північний регіон, бо в Криму до війни, до війни точно, майже основна сільгоспкультура це був табак. І всі фільми документальні про кримських татар, вони про колгоспи, які займалися вирощуванням табаку. Так. Я це не знав, але дякую, що сказав. Слухай, Торонто на одній широті з Кримом, приблизно, з Києвом, так? З Києвом, я би сказав. Погода така, ріжна, але тут трохи повітря мокре в зимі, а в Торонто більше сухе повітря. Холодно, але можливо. Тут мені до -3, мені дуже неприємна погода. Я прожив більшу частину життя там, де -3 – це жара просто. Продовжуємо розмову. Бо нам там то так сталося. Тоді вони там поїхали, там вже була діаспора, починається після Другої світової війни. Понаїхали вони в Торонто, і там будували церкви, православні, католики, п'ятидесятки, евангелики теж. І громада розпочалася. І вони дуже сильна громада. Але це не були початки поїздку українців в Канаду. В початок ХХ століття там багато було дуже. І це покоління тих людей, від яких народилися, наприклад, ті українці, в тому числі Уейн Грецький, найкращий хокеїст у світі. Да? Його ж батьки 20-ті роки, це громадянська війна, це потім, які теж біжали. Ну, давайте речі своїми іменами називати туди. Це є одна тема, з яким ми є обидва сході, і це пережили. Мої батьки були біженці, це є без питання. Попереднє покоління були хлопці, там приїхали пацани з Галичини і поїхали там по лісах в Західній Канаді, не знаю, і за одне покоління годували світ. За одне покоління годували світ. І теж народили покоління, що мали добрих хокеїстів теж. Слухай, я був дуже здивований. Я, до речі, раджу всім подивитися фільм «Юкі», документальний фільм, але він на одному подиху просто можна подивитися, і навіть хочеться передивитися, бо там ти уявляєш, що багато людей, виходців з нашої країни, в тому числі найвеличезніший хокеїст Уейн Грецький вважає себе українцем. Десятки людей тримали в руках Кубок Стенлі, і це українці походження. Це були люди, в яких батьки, частіше всього батьки, це були біженці, в яких нічого не було просто. Нічого не було. Я би сказав, треба поїхати. І вони ще дотримуються української культури. Наприклад, в Західній Україні найбільше українських танцюристів в світі. Це і без питань. Чиста мова вже починається іншим бути. Знаєте, такі акценти і так далі. А у тебе є акцент? Я ж не український філолог, ти сам відчуваєш? Ти знаєш, як мене представляють? Це Юрко з Канади. Трохи акцент має, але він наш. Зате, знаєш, в тебе не більше акцент, зате ти не суржиком розмовляєш. В тебе така українська, не суржик. Я пробую дотримуватися літературної мови. А ти пишеш якою мовою? Ти ж пишеш книжки, пишеш вірші, пишеш статті про Україну. Англійською мовою частіше чи українською? Мій стандарт дуже високий. І моя перша мова є англійська. Мама би сказала, що ні, але я володію англійською мовою. І мій стандарт, як фахівець журналістики, то я пишу в англійській мові. Як знаєш, мої статті є перекладені в українську мову, трохи в російській мові. І цю книжку, яку я написав, теж переклали вони. Я написав її в англійській мові, але дух український, я думаю, це є дуже, дуже важне. Раніше ти мене питав, чому, люди мене питали, а чому ти тут є?
Чому ти в Україні? Один такий маляр пише малюнки, скульптури. Мене питав, може, 2 місяці тому, каже, чому ти тут є? І я багато за це думаю, але не пробую забагато. Чому? Бо це є духовна річ. Люди питають, чому я тут є, моя кров українська. І що кожен українець це розуміє, моя кров українська. Як я перший раз приїхав в 89-му році, я тут викладав в Тернополі, я почув, я можу тобі сказати... Ти зовсім молодий був, скільки років тобі було? 20 з чимсь, 20, я не знаю точно, але послухай, це було дуже цікаво. Коли я сів в метростанції, так, я перший раз почув ці слова. Обережно, двері зачиняються. Ти вперше почув... Так. Я тоді, в той час, вже понад 33 роки тому, відчувався, якби я був член такої загального суспільства. І я почувався українцем. І це в метро ти вперше в суспільному просторі почув українську мову, так? Ну, я чув перед тим, але це якби було офіційно. І це було таке духовне, не відродження, але... І ти як повернувся? Ти сказав собі, що ти повернувся тоді, так? Ні, не повернувся. Це було під час Майдану, але це інше питання. Давай ми... Але цікаво, я той перший раз почув, що я був член загального суспільства. Тепер, і не кажучи, що я не почувався канадійцем, я ще до сьогодні, всі мої цінності і так далі, ці цінності є демократичні, це є цінності, демократичних цінностей, жити за законом, прав слова. Свобода слова. Так? Свобода слова, пошану до гідності особи. Жити по законам. Всі ці речі я навчився, і вони ті зерна в моєму житті такі глибокі, що я від цього не можу відвертатися. Мы того самого прагнем и тут. Знаешь, когда-то ты вспоминаешь сейчас, как ты в Украину попал, в таком возрасте. Я в Крым попал впервые в 15 лет, первым из моей семьи, которая в Узбекистане была частично в России. Я помню, как поезд остановился на перешейке прямо, где сейчас русские стоят, Чонгар. И было жарко, и это был туристический поезд, и начальник поезда велел открыть двери. Я выбежал в эту степь, в соленую, и набрал отцу в банку от майонеза, набрал земли и сам вот таки обмазался. А потом, когда я зашел в вагон, мои одноклассники из российского города, ну, да что сумасшедшие там, я просто рыдал, потому что для меня это было такое счастье вернуться. И ну, дальше ты все знаешь. И я хотел вот что сказать, спросить у тебя. Ты родился в каком году там? В 62-му році. Ты на 10 лет меня старше всего лишь. Вот. И мама, папа, это же был Советский Союз еще, да? Був Совєтський Союз, да. Что они тебе рассказывали про Украину тогда? Я не... Що розказували? Я можу тобі передати, що я почувався. Коли я там жив, я ще був молодим. Я знав щось одне. Я знав, що всі мої друзі, чи вони були італійці, чи греки, коли літні канікули почалися, вони всі поїхали, мали вибір поїхати назад. К бабушке, к дедушке, там, к родственникам. Да. Як українець, я знав одне, як був молодий, я це не міг зробити. То спочатку мого життя я би сказав, що я навчився, що я не мав свободу, або люди, які жили в Україні, не мали свободу, щоб сісти на літак и поехать. То есть смотри, это ощущение разорванного народа, того, что тебя оторвали от твоего народа, от твоей страны, да? Это очень похоже, на самом деле, на чувства многих крымских татар. И тогда, когда мы были в депортации, и сейчас. Так. І не міг поїхати, якби, додому тепер. Ми мали контакти, сестра моєї бабусі,
жила в Харкові, були контакти. Таємні, напевно. Ні, були такі, що моя бабця написала листа, і тільки одна сестра відповіла, Ліда. Не залякалася просто. Так, це правда. Це було небезпечно. Це було небезпечно. 100%, І в 72-му році вона переїхала. То я вже тоді мав 10 років, але вже я почав знати, що я там вільно не можу поїхати. І це було, якби, можу сказати, це були початки мого думання, і як я почав розуміти комунізм, що люди не тільки, що вони могли роз'їжджати, але боялися системи, не могли писати, думати, як вони хотіли. І я тоді почав знати, яка це була різниця між двома системами. Совєтська система і демократична система. А це вплинуло на твою освіту, на вибір освіти, на вибір того, ким ти хочеш стати? Так і ні. Я би сказав, що я продовжував і почав вчитися за комунізм, за систему комунізму. І тоді я почав... Це дуже таке цікаве питання. І коли я почав читати і починати розуміти систему марксизму і так далі, я тоді побачив щось інше. Я побачив, що демократична система є, які є зерна, які є цінності. Okay? Це було дуже важне. Тепер, щоб відповісти на ваше питання, я тоді знав щось одне, щоб будувати яку-небудь систему, політичну чи суспільство, треба мати згоду на які цінності, або які цінності є база цього суспільства. Ну, ти ж розумів, ти ж канадієць, народжений в Канаді. Так, але так як канадійці, так як українці і росіяни, вони часто не думають, що є такі перші принципи. Тобто це як є. Тобто ти народився, і це вже було все. Да? І ти не питаєш. Як ти знаєш, зараз, про росіян взагалі не будемо, да? Зараз багато тінейджерів таких умовних, да? Яким можна навішати на вуха такі речі, як у Радянському Союзі був класний пломбір, смачний. Да? У Радянському Союзі там у всіх було житло, що брехня. У Радянському Союзі там було те чи інше гарне. І пропаганда російська, до речі, ось зараз вона використовує. І обличчя Сталіна. Ну, це просто фото є. Да? Він там менеджер, він там такий крутий, да? Він усіх побив. Да? Це Путін сказав колись, що там найбільша трагедія століття 20-го – це кінець Радянського Союзу, який він відновляє зараз, це очевидно просто. Так. Ось. І багато хто, особливо в Росії, з молодих вірить. Я ж пам'ятаю, ось в ті часи, ти кажеш, 72-й, 77-й там рік, ти школу закінчував, да? Тоді цукру не було. Тоді за хлібом ми стояли в черзі з 4 ранку. За молоко? За молоко, цукор. Ти ж у вас в Канаді, ти ж відкривав там холодильник, а там все є. Там все є. Да. Так. А це є дві системи. Так? А коли ти живеш в якій-небудь системі, ти думаєш, що це є норм. А коли ти починаєш питати себе, або питати себе, чому це так є, або що є принципи, що це є овоч такої системи, і тоді, як ти є читаний, чи ти трохи роз'їжджаєш, і то, чому Совєтський Союз забороняв людям їхати, вони не хотіли бачити, як інші ті люди, що є в свободі, і де є вільний ринок, капіталізм і так далі, вони не хотіли, щоб люди бачили оце. Слухай, а ти хотів дізнатися ще коли був дитиною, чому твої батьки переїхали? Чому вони не сприймали комунізм як систему? Це було... Я не знаю, чи з тобою батьки говорили про це? Мій дідусь, його комуняки шукали, він боявся за своє життя.
Та поїхав, сидів в 30-х, так? Знав, що я... Ну, тут тобто можу. Радянський Союз був для, як і в кожній родині кримськотатарській, Радянський Союз – це уявлення ворога, вічного такого, зрозумілого ворога, скажімо так. Так, але я це пізнав, може, роками, 15-20 років пізніше. Так, але я, говорячи зі своїм батьком, мій дідусь, його батько боявся за те, що його вкинуть знову в тюрму. То він боявся за своє життя. Це теж є такий імпетус, щоб поїхати і бігати. Це я добре знаю. Скажи, будь ласка, твій дідусь, бабуся, батьки, вони чи говорили з тобою про незалежну Україну? Вони мріяли про це? Я би сказав, що мене виховали правильно. Тобто ми вживали українську мову вдома. Тобто в сім'ї українська мова була основна? Спочатку, так. Була основна. Це було дуже важливо. Я би сказав, що мова є ключ до цього. Ми можемо за це пізніше розмовляти. Але це був ключ. Це так само у Кремлі. Якщо в родині, в сім'ї розмовляють з дитинства, то це база, яка залишається. Потім можна розвивати це, але база – це дуже важливо. Бо це є духовна база. Внутрішня духовна база. А тоді є більшість за політику, може, за цінності і так далі. Ну, це було таке народження таких думок трохи пізніше в моєму житті. Але ми йшли до православної церкви, йшли до церкви. Я був пластун. Там пласт був у вас? Пласт був, так. Я йшов до школи в суботу, до української школи в суботу рано. Бо я міг теж бути визначений хокеїст. Але в тих часах хлопчики грали в суботу рано. Я йшов в українську школу, то я кар'єру не мав, аби хотів, але це інша справа. Тоді брали курси українознавства. То я теж жив в українській громаді. Може, до 16 років. А тоді, більшості, я вже брав участь в загальному канадському суспільстві і так далі. Але ти потрапив, тобі пощастило потрапити в Київ ще до того, як Україна отримала незалежність. Як це сталося? Як це сталося? Я спеціаліст богослов'я. І були... Я ніколи цього не знав. Це правда? Теологію, так. І англійську літературу. Бачиш? Скільки я ще про тебе не знаю. Вже дружимо там 4 роки. І мене запросили. Я був наймолодший викладач в семінарії в Тернополі. То я тут приїхав, це було в 89-му році, щось такого 90-му. То я тут був, я приїхав, я бачу, що тут було. Я був в Москві 80. Я ще був в Москві під час комунізму. А ви там з Трампом не стикалися? Але вже до цих пір я вже знав, що я був великий антикомуніст. Але ти трохи приховував, щоб пускали сюди, так? Трохи приховував. Я би сказав, що, до речі, я читав політичну філософію і так далі. Але це була одна річ, що справді мала вплив на мене. Тобто, я тепер говорю за свободу релігії і так далі, але за інші цінності. Я зразу, і навіть в той момент, знав, яка була різниця. Специфічно, як суспільство або політична система, який є вигляд на гідності особи. Як віруюча особа, я вірю, що Бог створив, так? І що кожна особа має внутрішню цінність. І я вже від того часу почав думати і знати, що є велика різниця, як системи трактуються до кожної особи. Це важливо, але повернемося все ж таки до України. Це все дуже важливо, але повернемося все ж таки до України. Буквально за 2 роки після того, як ти вперше у київському метро почув українську мову, Україна отримала незалежність. Так.
І коли ти потрапив вже в незалежну Україну, і коли ти остаточно вирішив для себе, що ти маєш не просто відчувати себе українцем, не просто говорити і щось там писати, наприклад, ось твої вірші українською, збірка українською мовою вірші, да? Але і жити тут, і працювати на Україну. Це є смішно. То думай, роками 15-20 перший раз приїхав. Тепер я приїжджаю назад. Ну, я там пару разів був в 90-х, приїхав. Приїхав назад, написав книжку, закінчив, приїхав сюди. Про що книжка? Це було інше. Ну, це не важне, хіба що батько сказав мене, тут були бунти, починалися в Києві. Ми один вечір дивимося, як мій син грає в футбол, і мій батько мене питає, каже, слухай, тобі треба поїхати, ти закінчив книжку, чому не поїдь? Там цікаві події тепер трапляються в Києві. І це був тиждень перед тим, що вони побили студентів. А це вже 13-й рік? Так. Ти розповідаєш про 13-й рік? Так. Мій батько каже мені, подарунок. Ми тобі винні подарунок на день народження. Купимо квиток. На другий день моя мама мені дзвонить і каже, квиток я вже замовила. Це було в п'ятницю. В суботу побили студентів. В понеділок я вже тут був, в Києві. Окей? Тепер, щоб відповісти на твоє питання. Це дуже цікаво. Я йду по вулиці, я прийшов, тут нічого. Я а не ти мав давно, нічого робити. до того ти небагато разів був в Україні? Ще 2-3 рази під час 90-х. А, і це такий період був довгий. Я прийшов, я собі ходжу, знаєш, дивлюся, по Хрещатику йду, бачу все це. Один день, я там щодня йшов, часом раз-два рази в день. Один день я знаю точне місце. Це є майже через дорогу від почти. Я там стою, стукаю себе в голову, кажу, слухай, я українець. Я стукаю в себе в голову, кажу, що я українець. Все це, що я бачив на Майдані, це було шлях, це було таке бажання, щоб жити не тільки по-новому, але жити в свободі. Я точно розумів знання моєї історії, шлях українського народу, що це завжди вони йдуть до свободи, щоб отримувати свою самостійність, свою суверенність. І я собі сказав... Свою гідність, знаєш. Свою гідність, всі ці речі. І я це 100% розумів. І в той момент я сказав, я українець. Тепер не по національності, але в серці, в душі, в крові. І я собі сказав, я вдома. Я вдома, я знаю, через що переживають не тільки студенти. Я розумію, що це тільки не було бунт проти корупції. Але це ж справді було прагнення свого серця, свого внутрішнє. Ми хочемо бути визволені від цього, від цієї зарази, як би сказати. Слухай, як ось ти багато років не був, приїхав. Люди з усієї України там були, так? Просто я ж пам'ятаю Майдан. Я приїхав, дивно, що ми тоді не бачилися, бо я тричі, здається, приїжджав на Майдан, і це було в перший раз якраз в грудні. Так? Окей, в грудні. Да. І ти ж пам'ятаєш, там люди були з усієї, я повторюсь, України, з Криму були люди, які там плов готували, допомагали. Ці прапори були, так? А ти така людина з Заходу приїхала з такої спокійної країни, і ти опиняєшся серед революції, серед народження нової, насправді, країни. Як це сказати, як ти знайшов контакт з людьми, які тут виросли в Радянському Союзі, в Україні? Ким ти відчув себе українцем? Але вони тебе сприймали відразу як українця? Так.
зразу не казали, окей, це він наш. Ні. Ну, це українець, там, він з діаспори, траля-ля, і всі мають такі думки. Ми в Україні, ми тепер, як українці, ми маємо думки за життя і мислення в Канаді, і так само вони мають за Україну. Тобто, я би сказав, деякі там принципи або є факти, а деякі є міфос. Розумієш? Да. А що я відчув? Я можу тобі сказати, що я відчув. Бо як я приїхав назад, один мій друг був міністр в федеральному уряді. Канадському. В канадському. Міністр був. Я його знав від маличка. І він мене питає оце, чи перше питання, так, питає, це вже міністр. Він мене питає, чи ти відчув і бачив путінський чобіт на горло України? Ну, так, щось такого, так. І він мене питав, ну що ти там бачив? І це, що я тобі можу. Для мене, як я бачу, я зайшов в раду, міську раду. І для мене я відчував і бачив, думаючи, що це був якийсь протест від в Америці, США в 60-х роках. Там був графіті, все написано, тра-ла-ла-ла-ла. І я кажу, ну, так. Але трохи не так. Воно протестують. Ну, я маю думки, що я там бачив, і що можу сказати, і я готовий це сказати. І люди будуть зі мною злі, але я не думав, що це була революція. Я думав, напевно, це був якийсь бунт проти корупції. Це був а коли ти політичний. повернувся, це ще продовжився Майдан? Я був Майдан, я 4 місяці до кінця майже був. А ти до кінця був? Да, то я це все бачив. До початку війни навіть? Так. Я тоді поїхав назад, написав цю книжку. Я там 3-4 місяці писав, і тоді приїхав назад, бо я вже почувався, що я мушу поїхати назад. Тому що люди там розмовляють, за це я дуже емоційний. Люди розмовляють за ці фундаментальні цінності. Не кажуть тільки, що ми хочемо Європу, ми хочемо бути, ми є проти корупції, ми хочемо закон, ми хочемо демократію, ми хочемо, щоб уряд наш голос почув. Оці речі я добре знаю. А яка твоя, тобто ти повернувся тоді, це влітку 14-го року було десь? Да? Щось такого, да. Весні. І потім ти декілька разів ще повертався до Канади, але більшу частину часу вже ти проводив тут, так? Да? Так. Угу. Тобто ти, фактично, ти переїхав, змінив основне місце життя, так? Так, я би сказав, що так. Ти своє життя змінив, в такому віці зрілому, так? Було, так, я мушу почати з нуля. Слухай, я приїхав я жив в Росії 43 роки. Та ти 53 роки, там, напевно, 50, жив у Канаді. Тобто ми з різних кінців приїхали до Києва. Да? А як ти ці роки, як твоя адаптація тут була? Яке завдання ти сам собі поставив? Що ти тут будеш робити для України? Ти ж не для себе сюди приїхав. Ні, бо я, чесно... Не як пенсіонер якийсь там, знаєш, там, відпочивати. більше заробляв в Канаді, то тут. І, до речі, я не беру гроші, я пробую жити чесне життя. Там, як я заробляв в бізнесі і працював, так? Тут трохи традиції інші. Знає? Але що мене справді було... Я думав, що я можу тут допомогти своїй країні. А чим конкретно? Наприклад, розмовляти і писати за демократичні цінності. А кому? Це є найважливіше. Пояснювати українцям західні цінності? Чи пояснювати західним людям англійською мовою, що відбувається в Україні? Чи і те одночасно? Те і те одночасно. Тобто мене запрошують багато, щоб іти розмовляти, я читаю лектури, наприклад, на теми трансформаційні цінності і добудування демократичної системи. В той самий час люди кажуть, один мій редактор сказав від Нової Європи, сказав, що я був одним з найліпших посередників для Заходу, щоб зрозуміти Україну. Оце
Чесно, і я був не зразу. Це забрало пару років, бо це суспільство не є таке простеньке. Звісно, тобто ти сам брехня, самому важко було. Ми все знаємо за це. То мене забрали, я нічого не говорив, нічого не писав 2 роки. Тільки дивився, слухав, дивився, аналізував. Так. Ага. І я знав, які були, і ще знаю, до речі, які тут є проблеми і що треба перебороти. Корупцію, що це значить жити з гідністю, що значить жити за законом, що є обіцянки, коли ти живеш, коли суспільство живе за законом, що є плоди цієї системи. Наприклад, це в письмі пишеться так, як ти будеш жити по закону, Бог тебе буде благословляти. Тож, як ти будеш і ти займаєшся шукати правду, в кінці ти будеш визволений і будеш знати, що це є свобода. Ну тут це зрозуміло, але це все ж таки такі загальні речі. А вони зрозумілі, все правильні, але загальні речі. Але ось конкретне запитання. Ти пишеш для англомовної преси тут, в Україні, так? Це Київпост. Київпост, New Europe, в Брюсселі, так. New Europe. Atlantic Council в Вашингтоні, так. Ну це круто, насправді круто. Це, буде. Тобто, і ти пишеш, а в Канаді читають тебе про Україну теж. Так. І про Крим ти теж пишеш, і про наш народ, і про окупацію, і про все не про так війну. Багато, як я хочу. Почесно, хто ліпше пише за це, чим ти. Ні, слухай, я англійською мовою не пишу, на жаль. Є люди, які пишуть англійською мовою. До речі, в Київпост є чудова Галина, авторка, яку я хочу запросити. Добре, що я зараз згадав, я обов'язково її запрошу. Яка дуже круто пише про Кремли, вона знає тему цю, і ти з нею знайомий теж. Що зараз важливо? Знаєш, багато хто каже, що Захід втомився від України, що Захід вже хоче там домовлятися з Росією якось там без України, без того, щоб враховувати всі наші інтереси. Багато що кажуть. Як це зараз, на твою думку, відбувається? Розуміння того, що таке Росія є в Канаді, на Заході? Там. Так. Я би сказав, це дуже таке, можна відповісти на різних етажів. Я би сказав, що одне. Номер 1. Люди не знають, що це Україна. Тобто, як не знають? Майдан вони знали. Вони війна, це знали, але це було якийсь момент такий. Але чи вони знають, деякі не відрізняють Україну від Росії? Досі. Так. Наприклад, я зацікавлений, і це що одна моя, я багато пишу, коли є розмови між Вашингтоном і Києвом, так? Я людям розповідаю за національну наративу. Україна, і це не є тільки, що Захід не розуміє, так? Але я можу тобі чесно сказати, що Україна і політики, уряд України ще не можуть і ще неправильно передали, що є національні інтереси України. Це є слухай, в Україні як? Є уряди, вони змінюються, є президенти, вони теж змінюються. Але прагнення України до Заходу, воно доведене, перше, Майданом, на якому загинули люди, який був підтриманий Україною. Прагненням до незалежності, яке підтверджується майже всіма соцопитуваннями. І нарешті війною, яка триває. І Росія відразу загрожує, посилює загрозу залякування Заходу через Україну тощо. Я розумію, що найважче – це тривати увагу до України протягом років. Це вже більше, ніж Друга світова війна продовжується. Так. В який спосіб, як ти доводиш західним людям, які читають Atlantic Council, інші твої статті, як ти доводиш їм важливість України, підтримки України? Я хотів відповісти другу частину до твоєї ранішньої питання.
Друге, що Захід не розуміє, вони не знають, не мають розуміння повні, що це значить Російська імперія. Тобто Росію не розуміють Вони до Росію кінця. не розуміють в тім, що кажуть, що вони розуміють. І це правда, розуміють. Але це є одне, щоб зрозуміти, а друге, що робити. Наприклад, вони думали, що як напали на Луганськ, на Крим, Луганськ і на Донець, вони думали, що економічні санкції будуть досить, щоб мати Стримати, вплив, стримання і або вигнати вплива, навіть. вигнати, так? Що це була якась Ілюзія кара. така. Ну, вони хотіли покарати. Але трохи. Так, і не Лагідно, досить. так. Так. Угу. А ще це був результат Ну, цього. це як, знаєш, як з луком на відміді ходити. Так, Да? так. Да, він так, змахнув стрілу. І я би далі сказав, що пішов. вони кажуть, санкції є. Ми маємо друзі, що живуть в Росії понад межі Москви. Як вони там страждають? Санкції. А як кримські Так. татари страждають? А І як українці страждають, яких Як ви загинуло І стільки яка вже? там є руїна, і страждання. То ваші санкції є якби політичний інструмент, дипломатичний інструмент. А як він впливає на щоденне життя? Оце люди, Захід, не розуміють. І навіть зараз до кінця не розуміють. Я би сказав, це 100%. Я за це пишу. Чи люди, і буду робити там інші речі, щоб передавати цю наративу. Що люди мусять знати, що ми живемо, як люди тут в Україні, в Криму, в Донецьку. Ми є люди, що на нас напрягають чи насилює Російська імперія. І це є одна річ, що ми мусимо зрозуміти, і Захід мусить зрозуміти, що ми є люди, що є унікальні українці, і теж з Криму. Ми є унікальні нації. Слухай, Ми хочемо геть жити поза тиску Росії. Ми є інші люди, ми є європейці. Я би трохи інакше сказав, ми не унікальні нації, ми окремі від Росії нації. Так? Ми хочемо жити як усі європейські нації, західні нації, в своїй країні і у вільному, свободному світі. Так? І за законом. За закон, це безперечно. Так. Я навіть не про це. Я хочу сказати, що якщо потрібно щось розповідати про Крим, я англійською так писати не можу. Але сенс про Крим я знаю, як сформулювати. І я знаю, як сформулювати сенси про Росію. Ти кажеш, що це Російська імперія. Ну, певним чином так, але це все ж таки вже це держава навіть не тільки імперського, а фашистського типу. Об'єднання навколо фюрера, навколо провідника, як вождя, там, фюрера. Фюрер, Путін хоче бути якби Сталін. Ні, він хоче виглядати типу цивілізованою людиною, а насправді суттєво він фюрер. І він прагне того ж, захоплення земель. Тобто це прагнення, точно не 21-го століття. Ми в її сході, так. І ми з тобою, кожен у свій спосіб, ми маємо кожен день це пояснювати. Бо, якщо Путін ще недостатньо пояснив, ми маємо йому Заходу зрозуміти, хто такий він, хто такі ми, хто такі Кремли, хто такі українці. Я хочу, в нас не так багато часу вже, хоча ми давно вже розмовляли, 4 хвилини залишилося. Я хочу, щоб ти оцінив зусилля України в той частині, де ми кажемо Заходу про Крим. Ось в августі буде, в кінці августа буде Кримська платформа. Як ми маємо нагадувати постійно про Крим? Що Росія, номер один, що це є визначена частина України. Так, Крим, так. І, до речі, ми мусимо говорити і продовжувати розмовляти за те, що треба жити по міжнародному законі. Це є важливо, я би сказав. А щодо це санкції базовані на ці. Це так, санкції. Ці санкції, які є, вони базовані на цьому. Але щоб їх посилювати, я впевнений, що їх треба посилювати, бо за цей час вже там 150 кримських татар ні за що просто сидять. І ця кількість, вона росте, постійно росте. Він бере в'язнів з Криму
і на великі терміни саджає в тюрми. Але знаєш, що теж, до речі, він теж хоче зруйнувати культуру людей в Криму. Звісно, ну а як? Це теж є це є кримінальний акт. Слухай, вони там руйнували Ханський палац, Так, вони руйнують багато що. Я це в комплексі це сприймаю. І тиск на людей, і залякування, і тюрма тощо. Я про те, що, як ти думаєш, чи треба наполягати на тому, і підкреслювати те на міжнародному рівні, що крім захоплення території, фізичної, чужої території, там іде системний тиск, системна дискримінація корінного народу Криму і України. 100%. Так. То є за міжнародні закони, за культуру, за поведінку. За права людини. За права людини, так. І релігії, права релігії, бо там вони стискають на релігійні. І це є боротьба, це є якби фронти боротьби проти Російської імперії. І це є фундаментальні точки, за які завжди треба говорити. Кажуть, що тепер від перспективи Заходу, за що вони будуть зачіпати? За закон, за культуру, жити по закону. Оце є ці дуже важливі речі. Слухай, національна дискримінація, вона взагалі неприпустима в сучасному світі. Взагалі. І коли в центрі Європи, майже в центрі Європи, у Криму відбувається таке, що схоже на національне переслідування самих найгірших часів Європи. Так? Це за формою може в різні форми виглядати, але це справжня ознака, заміна населення. Це ж ознака геноциду, видавлення, завезення росіян туди тощо. Так? І я буду дуже вдячний тобі. Ми за це не розмовляли, але це дуже важливо. Будемо розмовляти. Обіцяю, бо це є дуже важливо. І я хочу, може бути, якщо хочеш, я можемо з тобою в розмові інтерв'ю зробити якесь, щоб для чіткого розуміння, коротко, ясно, чітко, що відбувається, щоб західний світ не може відворачуватися від таких жахливих речей, як заміна населення, як залякування за національною ознакою тощо. Ми це знаємо, я це знаю, але всі це не знають. Ось наше завдання з тобою. Ми з тобою, слухай, якби ми були танкістами, ми б мали захищати батьківщину в такий спосіб. Так. Але в нас спільна батьківщина. Ти канадієць, який там українського походження з Торонто приїхав. Я кремлик, який повернувся на свою батьківщину, в Україну, репатріювався одночасно. Це наше спільне завдання. Я дякую тобі за підтримку, дякую за те, що прийшов, дякую за те, що ти справжній. Дякую. Дякую, брат. З нами був Юрко Поляківський, письменник канадський. І хто англійською читає, можете просто забити і читати його статті. Багато хто з Кремли, з молоді особливо вивчив англійську, вчить англійську мову і розповсюджуйте, читайте те, що пише про Україну, про Росію. Мій сьогоднішній співбесідник. Я дякую всім за підтримку, дякую тим, хто, незважаючи ні на що, на будь-які проблеми, вирішує для себе підтримувати телеканал АТR за допомогою сайту Patreon. Це постійна, щомісячна підтримка, дуже важлива для нас. Завдяки неї ми працюємо, наприклад, зараз, коли маємо певні відомі вам труднощі. Я вам дуже дякую за увагу. Дивіться АТR і далі. До нових зустрічей.